Забули річ у таксі, вважай, пропало. Чи реально повернути втрачене, якщо водій не підтверджує знахідки в автівці? До нашого телеканалу звернувся киянин, який потрапив у таку ситуацію. І вже навіть написав заяву до поліції. Там відкрили кримінальне провадження, однак за півтора тижні жодних зрушень. В деталях історії розбиралася Вікторія Кісільова. Віктор вже другий тиждень намагається повернути свій вініловий програвач, який забув у таксі. Проти ночі 16 вересня він викликав автівку через інтернет-додаток, яким користується вже кілька років. Віктор приїхав додому і практично відразу помітив, що забув свою річ в машині. Водитель підтвердив, що річ у нього є в наличі, тобто вона на задньому сидінні, і що він її зможе завести в течение 40 хвилин після того, як, скажімо так, виконає наступний заказ. Прошло 50 минут, я набрал водителя, и водитель сказал, что клиент продлил поездку, и он сможет завести чуть позже, либо на следующий день отправить новой почтой. Я не согласился и попросил, чтобы он сразу же это сделал, как только освободится. Естественно, я ему за это оплачу как-то поездку. Та на подальші дзвінки Віктора водій не відповідав, а далі навіть заблокував його номер. Чоловік намагався додзвонитися з інших номерів, але їх також блокують. Проблема ще й в тому, що за машиною та номером телефону закріплено два шофери. Додзвонившись, ми натрапили на іншого. Це мій напарник. Я нічого, просто допомогти не можу. А ви б тоді могли просто залишити номер напарника, для того, щоб я зв'язався з ним? От дивіться, я знаю, завтра буде після 11 часов цю машину забирати. Заберіть завтра після 11, непосередньо цей номер і непосередньо з ним поговорите. У службі підтримки, куди також неодноразово телефонував Віктор, повторюють одне й те ж. Водій каже, що не знаходив ніякої речі в автівці, тож пропонують звертатися до правоохоронних органів. Лично можу порекомендувати вам обратитися в правоохоронні органи, якщо він вам все-таки не повернеться. Заяву у поліцію Віктор написав одразу після інциденту. Там вже відкрили кримінальне провадження. Однак поки що справа стоїть на місці. Юристи кажуть, в рамках кримінального провадження слідчий може отримати тимчасовий доступ навіть до запису телефонної розмови водія з пасажиром. А диспетчерська служба чи служба таксі за запитом має надати правоохоронцям всю необхідну інформацію про водія і конкретну поїздку. Бо ж це і їхня репутація також. И очень просто в рамках уголовного дела, тогда, когда полиция работает, установить, какая была машина, какой водитель, где они конкретно находились. В том числе можно провести обыск, обыски в диспетчерской службе, обыск дома у этого водителя, допрашивать его один, два, если нужно, три раза. Незважаючи на прикрий випадок, Віктор каже, що змінювати службу таксі не планує. Мовляв, не всі ж водії однакові. Сподівається, що колись отримає свій програвач назад. Повернення аудіотехніки та покарання водія нині залежить від правоохоронців. Вікторія Кісільова, Олександр Гончаренко, телеканал Київ.